Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Діти мають пишатись таким батьком. В обласному центрі попрощались із військовослужбовцем. Загинули в один день. У Хмельницькій громаді попрощались із трьома загиблими від російської атаки жителями громади. Невчасно доставляють кореспонденцію. Хмельничанки скаржаться на роботу Укрпошти. Вогонь за душу спочилого новопреставного воїна Сергія, який віддав життя за Україну. Із померлим 41-річним військовослужбовцем 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Сергієм Рудиком попрощались у Хмельницькому свято-георгійському храмі. Виразити співчуття рідним прийшли родичі, друзі та побратими. Серед них – військовослужбовець із позивним ТСН. Я хочу подякувати батькам такого сина, з яким я мав нагоду зустрічатись. Виробничі нашу державу на Запоріжжі. Діти мають пишатися таким батьком. Такі люди будуть жити в нашій пам'яті довго. Герої не вмирають. Герої будуть вічно з нами. Військовослужбовець з позивним ТСН пригадує Сергія Рудика як надійного друга. Каже, чоловік помер внаслідок гострої серцевої недостатності. Ніхто не очікував, тому що ніколи від нього не жалоб, не скарг, не умови, ні на що від нього не було. Можливо, якщо було б по-іншому, ми постарались б його викинути, але це життя. У Сергія Рудика залишились батьки, дружина та двоє дітей. Поховали військового на Алеї Слави, що на Раківському кладовищі. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Так, із загиблим від російської атаки 76-річним Іваном Шевчуком прощаються у Хмельницькій громаді. Чоловік народився у Ярмолинецькій громаді у селі Косогірка, розповідає його рідний брат Василь Шевчук. У нього дочка, син, жінка і внуки є. Вже внуки теж зрослі, так сказати, вже здорові хлопці є. Його сьогодні проводять в останню путь рідні, друзі та колеги. Одна із них, Катерина Рудюк, розповідає, пропрацювала разом із Іваном Шевчуком 17 років. Говорити можна тільки добрі і щирі про нього слова, про те, що найкраще можна про цю людину сказати. Він як працівник відповідальний був справедливий, всіма в нього були хороші відносини. Всіх він поважав, і молодших, і старших. Ми втратили гарного спеціаліста, хорошу людину. Ми всі сумуємо і будемо його пам'ятати. З другим прощаються і з Петром Білим, який також загинув від атаки Росії. Дорогі брати і сестри, ми збираємося на суспільну молитву на цій Євхаристії, святої пам'яті Петра, котрий загинув. Йому було 68 років. Чоловіка знайшли під завалами наступного дня. Провести в останню путь прийшли його рідні, колеги та друзі. Сусідка Петра Катерина Леонідівна каже, знала його сім'ю майже 40 років. Ми були одна сім'я, бо ми вселилися всі в один час. Дуже приємний, дуже відзивчивий був. Я прямо його от на днях на свята тільки з ним зустрілася, привіталася. Я вчора як знала, що таке трапилося з ним, що це його шукали, третього чоловіка, то для мене це був шок. Колега загиблого Володимир Майдан каже, Петро Білий був працьовитим. Він дуже хороший сімейний був. Дуже добра людина, дуже хороша. Він ходив постійно в костьол, і супруга його ходила в костьол. З третім загиблим від російської атаки на Хмельниччину прощається Сергієм Рижуком. Його рідна тітка Надія каже, Сергій був їй як син. Чоловік мав би через тиждень відзначати своє 61-річчя. Він мені як син був, він нічого не відказував. Коли позвоню, він всі ремня приїде до мене. Все він мені допомагав і все зробив. Я не переживу цього. Сумуємо, шкодуємо та й все. Дуже шкода. Дуже гарна людина був. Він мені як син був. В нього сім'я, він дуже хороший сім'янин, онуків дуже любив.
Колега Сергія Рижука Сергій Свиридов каже, втратив свого товариша. Сказати можу тільки положительні слова про нього. Висів на доски пошани, був працюватий, працював на роботі в суботу, в неділю. На жаль, ми втратили дуже чудову людину. Нагадаю, 8 січня вранці російські військові атакували Хмельниччину. Внаслідок цього загинули троє людей. Про це розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Ще двоє отримали поранення. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Майже 500 000 гривень витратили на закупівлю обладнання для ЗСУ з Кам'янець-Подільської громади. Про це розповів Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посідко. Для військових одного із добровольчих батальйонів, в якому служать кам'янчани та виконують завдання в зоні бойових дій, передали 5 тепловізорів та 5 зарядних станцій. Загалом, за словами Михайла Посідка, за минулий рік Кам'янець-Подільська громада спрямувала понад 200 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ та їх родинам. Цьогоріч внесок громади у формі податків на дрони та обороноздатність держави 300 мільйонів гривень. На першому хмельницькому відділенні Укрпошти черга в 30 людей. І жінки в черзі, які прийшли платити за комірний, міняти лампочки, кажуть, тут завжди так. Тут завжди такі черги. Да. Вчора було ще більше. На дворі стояв. Адвокат Галина Каріпова скаржиться на черги в цьому відділенні. Каже, втрачає час, коли забирає свої цінні листи. Це почалося з 13-го відділення. Його зачинили, нікого не попередивши, не повідомивши. І ми не знали дуже довгий час взагалі, де наша вся кореспонденція. Виявилося, що все прибуває сюди на перше відділення. Я запитала, як мені можна отримати мою кореспонденцію, тому що я розуміла, що її вже накопичилось багато. На що мені відповіли, ось мішки шукайте. Я провела на відділенні з 9 ранку десь орієнтовно до 12:30, перебрала стільки, скільки була спроможна фізично. Там мішків була така кількість, що їх до вечора можна було б не перебрати. Хмельничанка Тетяна Подобна розповідає, 8 грудня минулого року вона відправила цінного листа в один із обласних державних департаментів. Заплатила за кур'єрську доставку та 2 тижні чекала відповіді від начальника департаменту. Цей лист був дуже важливий. Від нього залежить дуже багато для однієї людини, якій дуже потрібна допомога. Людина хвора, серйозно хвора. І так затримується медична допомога їй, а тут ще й затримка з листом на 2 тижні. Я розмовляла з директором департаменту, йому прийшов дзвінок, що отримайте лист в такому-то відділенні. Я перепрошую, шановні, але я заплатила за кур'єрську доставку. Справа не в грошах, це не такі вже великі гроші. Справа в часі, справа в повазі до людей. Щоб отримати відповіді на ці питання, редакція Суспільного підготувала кілька журналістських запитів. І нарешті ми отримали їхню відповідь. У ній, зокрема, написано: «Нам дійсно прикро, що сталася дана ситуація. Ми приносимо вам щирі вибачення за завдані незручності». Начальниця першого відділення Укрпошти в Хмельницькому Олена Малічук каже, черги були завжди, та коли закрили 13-те відділення Укрпошти і через збільшення навантаження звільнилися 2 працівниці, вони подовшили. Цілий день з 8 до 8, дівчатам трошки важко. Людей багато, всі стоять в залі, не завжди в гарному настрої до нас приходять, тому ми робимо від нас все, що ми можемо. Дуже багато людей скаржиться на черги. Хмельницький адвокат Андрій Місяць каже, пересилання цінних листів – прерогатива Укрпошти. І це нормативно врегульовано постановою Кабінету міністрів. Якщо якась особа вважає, що втрачено кореспонденцію, чи неякісно доставлено, чи не доставлено взагалі, знову є загальне правило, щоб звертатися з відповідною претензією до органів поштового зв'язку. І для того, щоб вони відповіли і пояснили, чому саме, чи з яких причин. І випадку недосягнення якої згоди, звичайно, що необхідно звертатися до суду для захисту своїх прав чи охорони законних інтересів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.